Ничего этого не произошло. И месторождений не появилось новых, и увеличений не появилось. Но появилось, все время растет цена. Соромно. Ціна на газ не зростає постійно. Якщо ціни на газ зменшувалися у Європі, звідки ми його імпортуємо, тариф зменшувався і в Україні. Відмовитись від імпорту ми зможемо, коли Україна сама забезпечить себе газом. Для цього потрібні нові родовища, а інвестиції на їх пошук забезпечує ринкова ціна. Вже 5 років саме так формується тариф на газ. Невже депутат досі цього не знає? Соромно. Була велика чистка об'єктів і за Гройсмана, і перед Гройсманом, і після Гройсмана. 300 об'єктів залишали, все інше хотіли продати. Соромно. Державні підприємства в Україні переважно застарілі та збиткові. Приватні власники інвестують у підприємство, щоб оновити обладнання, забезпечити гідні умови праці та вищу якість управління. То чому депутатка вважає це чисткою? Соромно. В нас руйнується система освіти, в нас руйнується система охорони здоров'я. Соромно. Освіту та охорону здоров'я руйнували останні 25 років через недолуге управління та фінансування. Реформи почали відновлювати освіту та медицину. Школи отримують кошти на модернізацію, а вчителі та викладачі можуть заробляти більше, якщо краще навчатимуть. На первинці лікарі отримують в рази більші зарплати, а лікарні на вторинці, які відповідально підготувалися до реформи, більше фінансування. Невже Ігор Палиця не хотів би якісної освіти та лікування українців? Соромно. А як можна в цій ситуації повністю підпадати під зовнішнє управління, яке проявляється сьогодні в першу чергу, що всі наші монополії енергетичні, вони сьогодні управляються так званими незалежними наглядовими радами? Соромно. Коли говорять про енергетику в Україні, часто згадують численні корупційні схеми та імена олігархів. Щоб нарешті подолати корупцію на держпідприємствах, створюють незалежні наглядові ради. До них запрошують представників з країн, де корупція на низькому рівні. Вони не управляють компаніями, а лише контролюють, щоб менеджмент держпідприємства діяв в інтересах держави, а не окремих осіб. Навіщо ж депутату ці страшилки про зовнішнє управління? Соромно. З 3 мільярдів там, гривень, які були чітко закріплені на закупівлю медичних, яких захисту медичного для медиків і так далі, використано лише 1.5%. Соромно. З 3 мільярдів на придбання захисту для медиків та обладнання лабораторій МОЗ витратили 447 мільйонів гривень, або ж 15% усіх запланованих коштів. То це депутат справді промахнувся чи навмисне бреше? Соромно.